Ця книга починається з взагалі своїм духовним наставником і вчителем. Я вважаю двох людей. Це Євгена Захарова і Всеволода Рочицького. І тому взагалі тут багато дуже посилань саме на роботи цих людей, які дійсно, можливо, перші в Україні почали казати про необхідність реформування законодавства в сфері інформації, серйозно розмірковувати над цим явищем, тому що у нас насправді дуже багато робот, які присвячені цим питанням. Але більшість з них – це штучні роботи. Тобто люди, насправді, вони захищають дисертації, вони друкуються в фахових виданнях, але насправді вони дуже несерйозно ставляться до того дослідження, яке вони роблять. І фактично Всеволод Рочицький і пан Захаров, вони перші дуже серйозно замислились над тим, яким чином необхідно реформувати законодавство в сфері свободи інформації, доступу до інформації для того, щоб були зміни, дійсні зміни. І, як на мене, було дуже доречно почати мою книгу саме з слів, які належать Всеволоду Рочицькому. Я хотіла б зараз їх прочитати. У світі затвердилися існують дві етики інформаційних взаємин суспільства і держави. У першій з них – етиці відкритості. Держава виступає могутнім засобом, що гарантує своїм громадянам максимально широкий доступ до інформації, новизни і всього, що відбувається у світі. Така держава, звичайно, завжди є об'єктом витонченої і компетентної критики. В другій етиці – етиці закритості і інформаційного стримування. Держава виступає в очах суспільства як найбільш інформований суб'єкт, але кінцевим результатом такої політики, звичайно, стає загальна недовіра громадян до влади і страх. Критики тут тим більше не уникнути, але найчастіше вона виявляється революційною. От насправді, якби я свою книжку, головне завдання, я вбачала при написанні цієї книжки, це спробувати розібратися, що саме не так відбувається в Україні, чому нібито є дуже багато досліджень, дуже багато людей займаються цією темою, але насправді відкритості не стає більше. Я намагалася це зробити через дослідження історії, через законодавчих механізмів, що треба робити. І я прийшла до висновку, що основна проблема українського суспільства – це взагалі якраз те, що ми вважаємо, що етика закритості, що навіть так, етика закритості – це є частиною нашої культури. Це пов'язано з Радянським Союзом, це пов'язано з освітою і